Як завжди, прошу вас, напишіть мені в коментарях, за кого ви вболівали. Чи підтвердилась моя гіпотеза, що холостяки і холостячки обирають тих, за кого не вболівають глядачі, для ефекту сюрпризу. А також нагадую, що найекстреніші новини я публікую у себе в Instagram Оксана Д. Гетьман. Посилання в описі під відео, всіх запрошую підписувати. Також говорили про побачення, про те, що жінки мріють, про такі побачення, як у проєкті «Холостяк і холостячка», про те, що чоловікам варто дивитися цей проєкт для того, щоб навчатися, як робити дівчатам побачення, як організувати романтичне побачення. Ну і мірялись між учасниками, в кого були кращі побачення. І я теж відношуся до цих же жінок, які дивляться проєкт «Холостяк», тому що мріють, щоб із ними таке сталося. Ну, принаймні, холостячка. У Свічкаренка коронавірус, і йому вирішили подзвонити, але не дозвонилися. Типу йому стало погано, він не може брати трубку, а я думаю, він просто образився на те, що його виставили негідником нерозведеним. Він писав про це в своєму пості. Учасники «Холостяка і холостячки» дружать тепер, навіть організували змагання благодійне. А любите «Холостяка і холостячку»? Підписуйтесь!